Підбиваємо інформаційні підсумки понеділка. У студії Олена Фроляк. Добрий вечір. У марафоні великий підсумковий випуск. Про все найголовніше з фронту і тилу від журналістів програми «Факти». Наступні 60 хвилин. Сьогодні 705-й день війни. Ситуація на передовій. Пряме включення зі сходу. Останні зведення Генштабу та підсумок українсько-угорських переговорів в Ужгороді. Чому країна, яка виробляла ракети, танки і протитанкові ракетні комплекси, сьогодні просить у Заходу все – від снарядів і мін до ППО? І чому велику війну ми зустріли з таким слабким військовим арсеналом? Спеціальний репортаж. Як не воюєш, то працює і плати податки. Якщо фінансова допомога від США та ЄС затягнеться, підтримувати захисників буде нічим. Всі наші податки йдуть на армію, тому їхня сплата – питання банального виживання країни. Українським виробникам дронів критично бракує комплектуючих. Імпорт з Китаю ускладнюється логістикою та стосунками з росіянами, тому треба будувати власне виробництво запчастин. Українські біженці за кордоном мають зрозуміти, що фінансова підтримка поступово зменшуватиметься, вона не може тривати вічно. Про це вже недвозначно говорять у Німеччині, Польщі, Чехії. Готується скорочення виплати внутрішнім переселенцям і український уряд. Де навчитись воювати і краще опанувати навички, без яких на передовій не вижити? Ми розкажемо про тренувальні центри і дамо перелік необхідних умінь. Парламент готує до другого читання багатостраждальний закон про обіг зброї. Через шквал критики документа «Факти» поцікавились найсуперечливішими позиціями і такими, що вбивають надію на самооборону. Багаті теж воюють. Герої нашого спеціального репортажу точно мали гроші, щоб втекти за кордон і комфортно себе там почувати. Але вони вибрали Україну, її захист і майбутнє. Але насамперед починаємо випуск з інформації, яка під вечір миттєво ширилася телеграм-каналами і деякими засобами масової інформації про можливу відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Міністерство оборони України у своєму телеграм-каналі це спростувало і відповіло, цитую, «Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім, ні, це неправда». Отже, спростували інформацію про відставку головнокомандувача Залужного. Ну, а далі про важливу зустріч в Ужгороді. Там завершились переговори української та угорської делегації між міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто, головою Офісу президента Андрієм Єрмаком та міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Тривали вони понад 6 годин. Угорська делегація прибула на запрошення Києва. Мета України – нормалізувати напружені відносини Києва і Будапешта. За словами Андрія Єрмака, розмова засвідчила взаємне прагнення двох країн провести якнайшвидше зустріч угорського прем'єра Орбана і президента України Володимира Зеленського. Дивіться репортаж із Закарпаття. 6 годин і 10 хвилин – саме стільки тривали переговори міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, керівника Офісу президента Андрія Єрмака із міністром закордонних справ Угорщини Петром Сіярто. Зустріч була продуктивною, а переговори – відвертими та чесними, наголосив за підсумками Андрій Єрмак. Дві країни погодилися провести зустріч на найвищому рівні. Є зацікавленість проведення зустрічі на рівні прем'єр-міністра Угорщини і президента України. І я вважаю, що ми сьогодні зробили дуже потужний крок до цієї зустрічі. Безумовно, ми всі розуміємо і зацікавлені, щоб ця зустріч була успішною, і вона дійсно відкрила нову сторінку в наших відносинах. Угорська делегація прибула до Ужгорода на запрошення нашої сторони. Мета України, кажуть в Офісі президента, налагодити відносини із Будапештом, який регулярно блокує у Брюсселі проукраїнські рішення та критикує подальшу допомогу Україні у боротьбі з російською агресією. Україна налаштована на остаточне врегулювання суперечки з Угорщиною щодо прав нацменшин, повідомив Дмитро Кулеба. Тож Київ і Будапешт створять спецкомісію для остаточного вирішення цього питання. Ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через 10 днів вона має представити на розгляд урядів обох країн конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано.
Угорський міністр Петер Сіярто зазначив, що від початку Великої війни Угорщина завжди говорила про підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Однак уникнув відповіді щодо зняття вето з 50 мільярдів євро для України. В Україні у нашого сусіда майже 2 роки триває війна. Точка зору Угорщини протягом цих 2 років завжди однозначна. Ми підтримуємо територіальну цілісність і суверенітет України. Ми засуджуємо війну і хочемо, щоб по сусідству із нами скоріше настав мир. Що стосується 50-мільярдної підтримки, це не двостороннє питання, і ми будемо обговорювати це у Брюсселі. Угорщина регулярно блокує українські ініціативи у Євросоюзі. Одну з ключових 50 мільярдів євро допомоги на наступні 4 роки у Брюсселі спробують розблокувати у четвер. Для цього потрібна одностайна згода усіх країн ЄС. У випадку, якщо Угорщина не зніме вето, у Брюсселі підготували запасні плани. Однак вони складніші, триваліші в виконанні. Тож, аби погодити допомогу Україні якнайшвидше, у ЄС готові піти на рішучіші кроки. Як повідомило видання Financial Times, ЄС у разі чергового вето Орбана готовий публічно заявити про повне припинення фінансування Будапешта. Сьогодні навіть знизився курс угорського форинта стосовно євро. Офіційно ж у ЄС цю інформацію поки ще не підтверджують. Кажуть, переговори тривають. У Києві ж сподівається таки досягти порозуміння із Будапештом і налагодити добросусідські взаємовідносини. Вероніка Бойко та Наталя Луценко. Факти ICTV. Єдині новини. Далі ситуація на фронті. Заяви росіян про захоплення села Табаївка Куп'янського району Харківщини – неправда. Про це в ефірі марафону заявив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил Володимир Фітьо. Але росіяни продовжують атакувати практично по всій лінії фронту. Загалом, за даними Генштабу, за минулу добу відбулося 51 бойове зіткнення. Надзвичайно гаряче на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському напрямках. Там було 15 ворожих штурмів. І зараз до нас у прямому ефірі приєднується наш воєнний кореспондент Олег Корнієнко. Олеже, я вітаю. Я так розумію, з огляду на попередню інформацію, на сході дуже гаряче, чи не так? Вітаю, Олено. Дійсно, я скажу, що тут поки що назвати якусь ділянку, де не відбуваються нині бої, неможливо. І навіть зараз, в ці хвилини, коли я ставав на включення, тут неподалік Костянтинівки відчувалося, що триває контрбатарейна боротьба. Бої тривають тут майже цілодобово, вони важкі, але найбільш запеклі нині тут на Донеччині. Це все-таки вже 3-й місяць поспіль. Росіяни намагаються все ж таки обійти і захопити Авдіївку. Вони сьогодні цілий день її били по неї з авіації, скидали авіабомби, також працювала там ворожа артилерія і рясно закидали FPV-дронами. І попри те, що у місті й досі залишаються тисячі людей, місцевого люду, вони виїжджати не поспішають, місто майже повністю зруйновано. І сьогодні за день нашим бійцям вдалося відбити там кілька десятків атак. Відбивати ці атаки вкрай складно, тому що росіяни постійно маленькими групками намагаються штурмувати і так знесилити, скажімо так, наше військо. Окрім того, бої точаться, як ви вже сказали, починаючи на Харківщині, Куп'янський, Лиманський напрямки, там теж цілодобово. Щоправда, поки що не помічається, щоб росіяни йшли з важкою технікою. Все це вони прощупують наші слабкі місця і намагаються знайти, де прорвати лінію оборони саме живою своєю силою. Це буквально групки по 10-15 чоловік. Ну, окрім того, Мар'янка залишається, і Вугледар теж запеклі бої там тривають, цілодобово триває вогонь. Я сьогодні побував у самому Вугледарі, і від самого ранку, щоб туди заїхати, ми їхали вночі, і вже від самого ранку там працювала ворожа артилерія, і літали російські FPV-дрони. Місто вони поступово знищують, так як в них там не вдався наступ, вони просто намагаються це місто стерти. Наразі пересування якогось значного немає. Ходять групами по 2-3 особи. Техніка старається якомога далі відпрацьовувати і дуже швидко, бо працюють так само FPV-екіпажі. Загалом рухи спостерігаються основну масу це вночі.
у суцільному вогні і сама ділянка фронту від Сіверська до Бахмута. Тут під Бахмутом росіяни намагаються, скажімо так, повернути втрачені позиції, які ще на початку минулого року наші сили оборони відбили. Поки що маленькими групками намагаються заходити, але я напередодні працював з артилеристами бригади «Рубіж» Національної гвардії, і їм вдалося одну з рот фактично розбити, коли вона намагалася йти в наступ. Однак тут, як і на всіх, я скажу, ділянці фронту по всьому, більше тисячі кілометрів, дошкуляють нашим бійцям FPV-шки. І бійці бригади «Рубіж» нині збирають на системи РЕБ, аби протидіяти ворожим дронам. Тому я прошу всіх долучитися до цього збору. А, власне, як працюють, як знищують ворога на Бахмутському напрямку нацгвардійці, пропоную далі подивитися у моєму сюжеті. Гармата! Постріл! Ось так ранок починається у наших артилерістів. Доброго ранку вони шлють російським окупантам і буквально зараз перезаряджаться і знову вдарять. 85-міліметрові снаряди один за одним прорізаються скрізь густий туман і летять на захоплену територію. Гарматою Д-44 нацгвардійці цілять по ворожих окопам. Ті гуртуються у малі групи і час від часу влаштовують штурми. Так, нещодавно ці бійці розбили колону російської піхоти. Вранці пішли в наступ, йшли по полю, наступали. На диво те, що вони пішли без підтримки техніки. І багато їх там було? Так, рота. І прям влучно відпрацювали наші артилеристи, і наступ їхній завершився. І хоча калібр у цієї гармати невеликий, ворожу техніку нею теж бійці палять. Це БМП-2, гармати Д-30, рапіри попадали, а більша кількості – це міномети їхні. А це вже інша вогнева позиція артилеристів бригади швидкого реагування «Рубіж». Та й гармата у них потужніша. Б'ють по лігву ворога 122-м калібром. Постріл! Цілити по росіянам вночі їм доводиться через погоду. Цілу ніч Донеччину окутував густий туман. При такій синоптичній картині ворог своїх дронів не запускає. Хоча тут вони літають цілими роями, майже цілодобово. Вначалі було не так взагалі зовсім. Не було дронів, не було типу, такої, не було самого страху вийти на позицію, просто і все. А так ти зараз виходиш, ти зараз думаєш, не дай Боже, десь летить і захоче ще звичайно. Йому лише 20, він іноді не добирає слів, говорячи про ворога. На фронті «Раптор» з перших днів повномасштабки. За допомогою гармати він спалював ворога і їхню техніку у Рубіжному, Сєвєродонецьку та Лисичанську. Мені прийшла повістка, 18 років я пішов, типу. Я не сопротивлявся, нічого не робив. Я не хотів, типу. Не було смисла. Все одно рано чи пізно, ну, треба було піти. Ми спілкуємося з бійцями під землею, а недалеко на горі вже триває контрбатарейна боротьба. Про тишу тут лише мріють. Рясні ворожі артилерійські дощі, авіабомби і піхотні штурми. Росіяни не полишають спроб прорвати оборону на Бахмутському напрямку. То безмежно гріє душу дуже сильно. І розумієш, що ти приносиш користь, допомагаєш хлопцям, які в самому окопі, та і взагалі, то неймовірно відчуття, коли ти влучаєш ціль. Бійці не приховують, війна виснажує, втомлює, але думки про рідних дають наснагу триматися. Бо добре усвідомлюють, якщо ворога зараз не стримати, ми втратимо країну. І цю перемогу здобути без підтримки тилу буде вкрай складно. Ми закінчимо. Поставимо крапочку в цій історії, так, це 100%. Дай Бог, щоб якнайшвидше. Да, Машка? Скажи, нас голими руками не взяти. Після перерви на каву бійці знову повертаються до гармати. Ворог сильний, озброєний і не спить. Але розуміє лише силу. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
Уже майже два роки Україна витримує наступ агресора завдяки незламності воїнів та переважно західному озброєнню. Ми просимо все – снаряди, міни, ракети, банального пороху немає. Ми збираємо всією країною на дрони, міномети і бронетранспортери. І це в країні, яка робила ракети і запускала їх з морської платформи, мала потужне виробництво танків і зброю, за якою стояли в черзі різні країни. Де всі ці розробки? Де наші стугни, вільхи, сапсани? Чи не на кожній виставці зброї Україна хизувалась тими ж танками «Оплот», ударним дроном «Сокіл-300» і помпезно запускала виробництво артснарядів, яких нині так бракує армійцям. І лише на другий рік Великої війни український ВПК почав поступово оживати. Ми стали виробляти свої дрони і випробовувати власні розробки. Держава нарешті пускає на ринок озброєнь приватні компанії, які тримають міць оборонки у всьому світі. Олег Корнієнко ще до свого відрядження на схід зробив матеріал і аналізує, чому свого часу були згорнуті важливі воєнні проекти, закриті виробництва критичних озброєнь, і якою б могла Україна прийти до Великої війни, якби не занедбала так свій оборонно-промисловий комплекс, ба більше, чи пішов би на нас ворог, якби ми були добре озброєні. Дивіться спеціальний репортаж. Танки «Оплот», бронетранспортери, оперативно-тактично-зенітний комплекс «Сапсан», який може запускати балістичні ракети на відстань до 300 кілометрів. Протитанкові ракетні комплекси «Корсар» і «Стугна». Високоточна ракета «Вільха-М» дальністю стрільби до 130 кілометрів. І протикорабельний комплекс «Нептун». А ще повітряні і наземні дрони, системи радіоелектронної боротьби, авіаційні ракети. До Великої війни Україна хизувалася своїми розробками на всіх можливих виставках. Попри війну на Донбасі, Міноборони озброєння майже не замовляло. Український ВПК орієнтувався переважно на експорт. Той же танк «Оплот» Таїланд у нас купив півсотні. На озброєнні ЗСУ лише два. А пригадайте «Стугни» наші. Це ж не тільки «Стугни», «Скіф», «Корсар» – це наші ПТРК, які вироблялись на експорт, і, власне, і генеральний конструктор, і команді КБЛ «Луч» – велика подяка за те, що вони те, що передбачалося йти на експорт, сказали так, стоп, ховаємо це все. Будемо ним захищатись. Українське військо оснащували переважно модернізованою радянською технікою. На дрони чи високоточну зброю, яку Україна часто возила на виставки, Міноборони уваги не звертало. У нас були всі можливості створити ракети подібної до Х-55. Чому? Ракету Х-55 випускали в Харкові. Перші серії, ті, що ми потім віддали росіянам, які зараз до нас повертаються, але вже начинені, значить, замість там ядерних боєголовок, з фугасними по наших містах повертаються. На початку незалежності ми мали понад 2000 заводів з виробництва зброї чи комплектуючих. Та у рамках домовленості з ЄС та Сполученими Штатами перші 20 років армію скорочували. Озброєння розпродавали, віддавали літаки, ракети, щось і зовсім різали на брухт. Та навіть напад 2014-го не змусив українську владу запустити оборонку наповну. Ми 30 років не займалися виробництвом власних снарядів. У нас не було жодного патронного завинятку Луганського, який з 2014 року був вивезений на територію Росії, і снарядного заводу. Ми тільки зараз це все поставили на конвейер. Спроба запустити виробництво артснарядів 152-го калібру, яких нині дуже бракує на фронті, була 2018-го. Тоді на заводі «Артем» урочисто запустили конвейер. Виготовили 80 снарядів і виробництво закрили. За дорогими виявилися. Перші місяці повномасштабки Україна оборонялася завдяки своїм запасам і допомозі партнерів. За кілька місяців до вторгнення озброєння нам активно надавали Сполучені Штати і Британія. За 8 років ООС і АТО Міноборони навіть не запаслося амуніцією. Її теж надсилали партнери або шукали волонтери. Та навіть два роки Великої війни мало що змінили. Це стосується і безпілотних роботизованих комплексів, це стосується і забезпечення, ну, абсолютно всього. Безумовно, що військова бойова техніка, її здебільшого забезпечує нас все ж таки армія і держава, хоча і її теж
Ми купуємо за ті ресурси, які знаходимо. Роками приватні компанії на збройний український ринок не пускали, хоча у світі цей бізнес здебільшого приватний. Бюрократія, монополізація і зарегульованість галузі гальмували оснащення армії сучасним озброєнням. Для закупки імпортного озброєння, ну, фактично перепон немає. Да, були б гроші, ну, там тендер, і купуємо, що є. Для того, щоб розробити своє щось власне, це треба пройти 10 кругів ада. Лише наприкінці 23-го року ситуація поступово почала змінюватися. Зменшилися перешкоди, у ВПК почали заходити приватні компанії. У Мінстратехпромі переконують, нині з 200 підприємств, які виготовляють озброєння, лише 10 державні. 2023 рік показав, що ми виросли в оборонній галузі, і технології тепер є важливим компонентом оборонної промисловості. І у нас є 200 компаній, які виробляють те, що літає, лягає на землю і лягає під воду. Ці речі працюють, і я впевнений, що цього буде все більше і більше. І ми вже показали, що наш москітний флот зробив російський. Більшість наших заводів розташовані біля лінії фронту, тож підприємствам знадобився час для релокації. Армійці вже стріляють нашими 120-ми мінами, накривають окупантів самохідними артсистемами «Богдана», але снарядний голод відчувається досі. Проблеми з сировиною. Наш завод з виробництва вибухівки під постійним ударом. У світі теж дефіцит на порох. Світова проблема. Ніхто не думав, що Росія поверне нас у Другу світову війну. Це і устаткування для того, щоб тісні снаряди виробляти. Це і метали від чорних до кольорових. І найголовніше – це порох. Перегнати Росію нам буде важко. Навіть оборонка Європи не змогла виготовити для України мільйон боєприпасів. Кремль до війни готувався десятиліттями. Ми ж розвалювали ВПК, а тепер фактично починаємо його з нуля. Але ставка на технології. Ми здатні виробляти все. Від маленьких FPV-дронів за $350 до того, що сьогодні вночі долетіло до Санкт-Петербурга. Ця штука пролетіла 1250 кілометрів сьогодні вночі та влучила в ціль. Зараз ми можемо робити їх більше. Асиметрична війна вимагатиме безліч безпілотників. Впевнений, цьогоріч ми побачимо більше таких подій. Перевірити слова чиновників у війну складно. Розробки й потужності під грифом «секретно». Але держава має не лише реанімувати старі заводи, але й не заважати приватному бізнесу, який заходить на цей ринок. Зменшення бюрократії, кредитні програми та інвестиції у власне виробництво. З Богданом. Пам'ятаєте, теж мова йшла про те, що треба Барбату знищити, щоб не досталося ворогу. Хтось вже прийняв рішення, що ні. Начальство вважає, що треба знищити, ми будемо з нею бити по противнику. І тепер ми маємо не одну Богдану. Олег Корнієнко, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Далі у випуску вечірнє відеозвернення президента Зеленського. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Підсумки цього дня. Перше, вранішній селектор були, як зазвичай, доповіді з усіх напрямків державної роботи. Військові щодо ситуації на фронті, щодо кожного напрямку інтенсивних боїв, розвідка, поточні питання, окрема увага, звичайно, тому, що робить ворог, як тисне на своїх сателітів. Я вдячний усім нашим фахівцям, які здобувають для України актуальну спеціальну інформацію. Окрема розмова щодо дронів. Питання виробництва, питання постачання, забезпеченості підрозділів. Зрозуміло, що це одне з головних завдань року – випереджати ворога у якості роботи з дронами. Чим успішніше українські дрони від FPV до стратегічних, тим більше життів наших воїнів ми збережемо. Друге, провів нараду з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, по суті, стратегічну нараду щодо усього першого півріччя у роботі з нашими сусідами в Євросоюзі. Проговорили заплановані деталі міжурядової співпраці із Польщею, Словаччиною, Чехією, Румунією та Болгарією.
домовленості, які вже є, домовленості, яких маємо досягнути. Дуже змістовно. Лідерство у політиці сусідства – це те, що додає лідерства всій державній політиці. Я вдячний кожному з наших сусідів, кожній країні і кожному лідеру, які готові до цілком прагматичних та взаємовигідних відносин та підтримують реалізацію наших домовленостей. Продуктивність із кожним сусідом в Євросоюзі потрібна. Сьогодні, до речі, пройшли перемовини із міністром закордонних справ Угорщини на рівні керівника офісу Андрія Єрмака та міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Я вважаю, правильні перемовини, взаєморозуміння і продуктивність у відносинах – це наш пріоритет. І також проговорили з главою уряду України заплановану роботу із донорами, зустріч відповідної координаційної платформи донорів тут, у Києві, а також заплановані конференції з реконструкції України, які відбудуться у лютому в Японії та у червні у Німеччині. На все півріччя українська позиція буде представлена достойно. І третє, за сьогодні говорив з прем'єр-міністром Греції, подякував за те, що Греція з нами, зі справедливістю та з міжнародним правом. У захисті від російської агресії принциповим є голос кожної нації, яка цінує мир і безпеку, так само, як і ми. Обговорили з паном прем'єр-міністром подальшу співпрацю України та Греції, двосторонню, а також і на рівні всієї Європи, в інституціях Євросоюзу, а також в Балканському регіоні. Готуємо новий саміт «Україна-Балкани», а також запросив Грецію приєднатися до організації глобального саміту миру. Я дякую усім у світі, хто допомагає. Дякую усім, хто працює заради України, заради наших воїнів, щоб у наших сил, сил оборони та безпеки України, можливостей діяти ставало тільки більше. Слава Україні! Героям слава! Поступове нарощування Україною виробництва дронів, про яке щойно говорив і президент Зеленський, виявило велику проблему. Нам катастрофічно бракує запчастин, які ми імпортуємо з Китаю. Логістика іноді займає по кілька місяців. Китайські постачальники часом відмовляють українцям у контрактах, бо працюють активно з росіянами. Тому, щоб масштабуватися і виготовляти більше своїх БПЛА, нам слід терміново починати виробництво українських запчастин до FPV. Чи є тут перспективи і коли зможемо повністю локалізувати виробництво дронів у спеціальному репортажі Наталі Кулик. Дрон називається Джоні. Це на честь загиблого бійця з 92-ї бригади, нашого друга. До повномасштабки про безпілотники Олексій не знав нічого. Після деокупації перших областей зрозумів, для перемоги нам потрібні дрони. Купувати готові китайські не варіант, треба починати їх хоча б збирати в Україні. Найпростіші FPV. Рік розробляли, а потім тестували вітчизняну збірку на фронті. На початку 23-го запустили своє виробництво. Виросли до п'ятірки найбільших виробників дронів «Камікадзе». І навесні будуть ще масштабуватися. Але щоб виготовляти більше, в українських виробників є суттєва перепона. Усі комплектуючі, з яких у нас збирають дрони, ми імпортуємо з Китаю, дружнього до Росії. І замовляти деталі у китайців стає дедалі складніше. Китай неохоче, але потрохи починає блокувати. Неохоче, тому що вони розуміють, що це для них гроші, а починає блокувати, тому що зрозуміло, що між Росією і Україною Китай завжди буде вибирати Росію. Китайська влада та поліція ретельно контролюють експорт з країни. Забороняли продавати за кордон готові дрони, таке може бути і зі складниками. Росіяни теж масово скуповують у Піднебесні запчастини і навіть цілі виробничі лінії. І виникає друга проблема – це відхилення контрактів для українців або тривала черга. Часто замовлені деталі доводиться чекати місяць, а то й два, поки товар приїде в Україну. А дрони військовим треба навчора. З критичного ще приїжджає багато бракованих. І на китайців ми не можемо ніяк вплинути. В них на все одна відповідь, що «All will be good, my friend, sorry, sorry». Якщо рік тому це було 1, 2, 3, 5% браку, то зараз от у нас була, наприклад, партія льотних контролерів, стеків. Це от регулятор обертів і льотний контролер, оце стек. І там було близько 20% браку.
20% браку – це дуже багато. Це гальмує виробництво і здорожчує собівартість дрона. Щоб не залежати від Китаю, раптово не опинитися без запчастин, а відповідно й дронів, в Україні вже виготовляють деякі складники. Почали з простого – рам для дронів. Вже тисячі таких робить команда Тимофія. Дрони він тестував з військовими ще до повномасштабної, тоді імпортував іноземні, а зараз збирає свої і виготовляє для них деякі комплектуючі. Рами роблять карбонові, у виробництво інвестував 1,5 мільйона гривень. Карбон він надійний і легкий. Ось, і його, в принципі, не складно робити. Це карбонова рама повністю. Ось, це частково карбон плюс текстоліт. Він трошки дешевший виходить. Якщо буде запит від інших виробників на його рами, каже, масштабувати виробництво не складно. Також зараз розробляють свої відеопередавачі, приймачі і контролери. Ще трохи й запускатимуть у серійне виробництво. Якщо це все налаштувати, ми можемо навіть зробити таку саму ціну на виготовлення, як в Китаї. У нас є багато в Україні виробництв плат, які, скажімо, зроблять не гірше, ніж китайські виробники. Українські складники у своїх дронах використовує Олексій. Вітчизняні рами купували ще рік тому, хоча вони були трохи дорожчі за китайські. Зараз ціна вирівнялася. Далі імпортозаміщувати було вже складніше. Але знайшли українського виробника пропелерів, які на 20% дешевші, ніж китайські, за рахунок логістики. У цих дронах вже український зв'язок. Знайшлося підприємство, яке переформатувало свою роботу під деталі для дронів. Система ініціації, плата сама. Її ми будемо робити тільки в Україні, тому що не треба китайцям знати, що і як ми там робимо. Там не космічні технології, але хай краще воно буде не в Китаї, а в Україні. Далі. Це зв'язок. Оце, як це, сітка з плат зв'язку. Вони всі діляться на от такі, опа, маленькі компоненти. Переваги українських складників очевидні. Швидка логістика, в рази менше браку. Ворог не знає про наші розробки, бо ми не залучаємо сторонню країну-виробника. Що ще реально робити в Україні, підсумовують у Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості. У нас відбувається зараз крупновузлова збірка двигунів в Україні вже. Плюс ще є виробники, які так само рухаються в цьому напрямку і завозять лінії по виробництву двигунів. Зараз відбуваються процеси по локалізації виробництва камер, вивчається цей процес. Є одна компанія, яка вже може це робити. По деяких складниках ми вже вийшли на серійне виробництво, запевняють у міністерстві. Прогнозують, до кінця 2024-го вдасться локалізувати виробництво усіх деталей в Україні. Так, сировина для багатьох буде імпортною з Китаю, з Європи, але з її завезенням не має бути проблем. Виробники лише просять скасувати ПДВ та мито на ввіз сировини, як це свого часу зробили з дронами і комплектуючими. А якщо типа ще тут буде якась допомога від держави, тоді це буде прям конкурентною штукою. У Мінстратегпромі запевнили, якраз працюють над механізмами підтримки виробників запчастин і радять маленьким командам офіційно реєструвати свої виробництва, щоб локалізація виготовлення дронів допомогла і фронту, і нашій економіці. Наталя Кулик, Олексій Євченко, Факти ICTV. Єдині новини. Президент Володимир Зеленський не звільняв головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це повідомив його речник Сергій Нікіфоров в інтерв'ю «Українській правді». На запитання, чи звільняв президент Залужного, прес-секретар відповів – точно ні. Президент не звільняв головкома. Українців майже 10 років методично вбивають росіяни, а права на самозахист у нас немає. Ми єдина в Європі країна без закону про обіг зброї. І так триває вже понад 30 років. Ця прогалина лише сформувала потужний чорний ринок. На руках, за різними даними, ще до повномасштабного вторгнення було від 3 до 5 мільйонів одиниць зброї. Після 24 лютого ця цифра могла суттєво зрости. За день до Великої війни Верховна Рада нарешті спромоглася ухвалити законопроект про зброю у першому читанні. І ось нещодавно, після майже дворічної перерви, з'явилась доопрацьована редакція документа до другого читання. Деякі його положення сполошили людей і замість надії на самозахист відверто розчарували. Тож факти вирішили ретельно проаналізувати всі суперечливі моменти. Наприклад, стосовно перевірок власників зброї щодо короткоствольної зброї, навколо якої найбільше
більше баталій, чи дозволу від Нацполіції на виїзд в іншу область зі своєю зареєстрованою зброєю. Христина Гаврич розпитала фахівців, депутатів і власників зброї. Дивіться її спеціальний репортаж. Я знав, що живим мене не залишать. Окупантів Микола Ковальов зустрічав з боєм. У чоловіка був свій зареєстрований карабін і трофейний пістолет. Я зняв там з убитого росіянина. Росіяни зайшли до села Миколи на Харківщині 19 березня і відразу навідалися в гості. Перший зайшов офіцер, нагло так, виходи на вулицю. Він не очікував, звичайно, ну я його там поймав на вході з пістолета і вбив. Далі вдасться вбити ще одного загарбника і втекти до Харкова. Чоловік піде добровольцем на фронт у свої 59. Нині дивується, як тоді вижив. Слава Богу, що в мене така тяга була до зброї, що в мене був свій карабін. Якщо буде там якийсь прийматися закон в Верховній Раді, треба, щоб у нормальних, адекватних людей була змога придбати собі зброю для самозахисту. Україна – єдина держава Європи без закону про обіг зброї. Усе регулюється наказом МВС. За день до Великої війни, коли росіяни були вже на порозі, депутати спромоглися ухвалити законопроєкт про зброю у першому читанні. А далі майже два роки дискусій щодо його остаточного варіанту. На цьому полігоні щовихідних тренуються ті, хто готується вступити до лав Сил оборони. Усі зі своєю зброєю. АР-15. Не знаю чому. Ну, Калашникова тоді не продавали. Такий нарізний карабін в Україні вже давно можна купити легально, як і мисливську гладкоствольну рушницю, зібравши документи і пройшовши медичну перевірку. Це довго і складно, але... Іти на війну помирати – це не варіант. Іти на війну треба воювати, перемагати. Для того, щоб це робити ефективно, треба готуватися. Нині чоловіки тут жваво обговорюють останню редакцію законопроєкту про зброю, яка з'явилася на сайті парламенту. Згідно з документом, людям з інших регіонів приїхати на цей полігон потренуватися стане складніше. Бо щоб вивезти зброю в іншу область, потрібно повідомляти про це Нацполіцію. До нас з'їжджаються люди і військові, і цивільні з усієї України. З Дніпра, з Харкова, з Одеси. І що йому потрібно? Йому потрібно йти у дозвільну, стояти у черзі, получати якусь бумажку, щоб що, щоб вільно просто переміститися зі своєю цивільною зброєю. Лякає і норма про перевірки власників зброї. Їх проводитимуть раз на три роки чи будь-коли за рішенням суду. Хлопці бояться свавілля правоохоронців. Кажуть, очікували послаблень, а отримали ще більше обмежень. Кажуть, що люди не доросли до цієї відповідальності. Але це, я думаю, ми цей екзамен давно вже пройшли, тому що така стресова ситуація, люди всі на нервах, війна, куча зброї у людей, а ми не бачили жодного пришестя із цивільної зброї. Найбільша інтрига законопроєкту – короткоствольна зброя. Чи дозволять українцям бойові пістолети? Саме довкола них баталії точаться понад 30 років. Після початку Великої війни у дії провели опитування. Майже 60% українців проголосували за те, щоб пістолети можна було купити і носити з собою. Та це депутатів не переконало. Вони просто відмовляють нам в нашому конституційному праві на самозахист. Дозвіл на бойовий пістолет передбачили, але є жорсткі вимоги. Його не можна буде носити з собою, лише зберігати вдома у сейфі. Придбати зможе лише людина, якій є 30 років та яка має 5-річний досвід володіння іншою зброєю. І запрацює ця норма лише через 5 років після закінчення воєнного стану. Один із авторів законопроєкту Ігор Фріс каже, на таких жорстких обмеженнях наполягали представники Комітету з питань правоохоронної діяльності та МВС. Відверто скажу, обурило. Це бачення воюючої країни, коли у нас безліч чорної зброї, тіньової зброї. 5 мільйонів одиниць приблизно зброї, яка перебуває на руках. В злочинця завжди буде пістолет, в свідомого громадянина його ніколи не буде. МВС пояснює, у час війни легалізувати бойові пістолети просто небезпечно. Коли динаміка обігу, незаконного обігу вогнепальної зброї збільшується, коли рівень вчинення злочинів із використанням зброї збільшиться, і поствоєнний синдром
наших громадян, ми теж повинні прогнозувати, яка буде безпекова ситуація в державі. У асоціації власників зброї переконують, легалізація короткостволів навпаки зменшила б кількість злочинів, бо нападники знали би, що людина має чим захиститись. Крім того, це нарешті зменшило би тіньовий ринок. За таких обмежень він лише зросте. Дуже багато людей чекало, що закон буде адекватним. Після роздачі автоматів з вантажівок настане ера здорового глузду, щоб припинять боятися власних громадян, що довірять їм самозахист з короткоствольною зброєю. І коли вони зараз дізнаються про те, що цього не буде, вони просто підуть на чорний ринок. Правозахисник Володимир Яворський каже, нардепам слід було дозволити бойові пістолети, принаймні у небезпечних регіонах. Це закон взагалі не враховує прикордонні території, які є близько до ворогуючої сторони. Люди повинні мати там мати зброю, якщо вони це хочуть. Тому що там є ДРГ, там є різні ситуації. У МВС кажуть, для самозахисту українцям вистачить травматичного пістолета. Його дозволять купувати і носити з собою з 25 років. Хоча проти цієї норми виступали фахівці. Мовляв, в Україні, де на руках є багато бойової зброї, це просто небезпечно. Що це означає? Що за демонстрацію тільки травматичної зброї може одразу прилетіти в відповідь бойова куля. Наприклад, в тому ж самому Ізраїлі травматичної зброї просто не існує. Вона заборонена. В будь-якій воюючій країні вся зброя апріорі сприймається як бойова. Вільно носити бойові пістолети нардепи дозволили тим, кого ними нагородили. Офіційно це військові та поліцейські за визначні заслуги. У заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади Максима Жоріна теж є така зброя. Але ця норма обурює навіть його. Серед нагородних власників нагородної зброї лише невеликий відсоток – це військові, а всі інші – це народні депутати, бізнесмени, комерсанти і ті, у кого є кошти. І знову виходить так, що ось з'являється категорія, яка це може собі придбати десь, а і є всі українці, які цього не можуть. Мені здається, що сьогодні дуже небезпечно в суспільстві знов створювати таку прірву. Коли законопроєкт потрапить до сесійної зали на голосування, невідомо. Профільний комітет коментарів не дає. МВС, зважаючи на резонанс, не виключає, що документ вкотре переписуватимуть. Тож питання впорядкування обігу зброї знову затягується. Христина Гавриш, Тетяна Доцяк, Факти, ICTV, єдині новини. З огляду на ситуацію на фронті, воювати доведеться багатьом. Жінкам, чоловікам, тим, хто взагалі до війни не пристосований. Тільки тому, що росіян фізично більше. Тож замість скиглити і боятись, готуйтесь до гіршого. І принаймні на індивідуальному рівні навчіться базових речей. Дасть Бог, не знадобиться. Я прочитала кілька важливих порад військових і ось стислий перелік того, що варто опанувати. Фізична підготовка надважлива. Ходити в броніку, бігти з прискоренням зі зброєю, копати окоп, перебувати тривалий час у незручній позі, витягувати пораненого товариша, швидко падати на землю, підніматися і бігти. Тренуйтеся. Тактична медицина – просто must-have. Індивідуальні бойові навички, поводження зі зброєю і саперною лопаткою, орієнтування на місцевості, карти, компас, азимути, орієнтири – навчіться цього, зануртесь у це. Опануйте різне військове приладдя – дальноміри, біноклі, тепловізори, прибори нічного бачення, планшети, рації, системи відеоспостереження. Навчіться керувати автомобілем, якщо досі не вмієте, включно з механікою і всіма тими праворульними машинами, які волонтери женуть на фронт. Навчіться керувати дроном, пройдіть школу пілотів. Це цікаво, пізнавально і корисно. Будьте готові вчитися далі. Війна – це постійне навчання в дуже стислі терміни. А Христина Величанська розкаже, де і чим вам можуть у цьому допомогти. Вони ховаються поміж дерев і будівель, в руках автомати. Замість військової форми – все найтепліше, що дістали із шафи. Так, кияни відбувають уявну атаку диверсійно-розвідувальної групи. У бою двоє поранених їх намагаються евакуювати. Обережно, не ламайте йому тільки шию. Підняли, потягнули, а не так. І це лише один зі сценаріїв, які відпрацьовують у столичному центрі підготовки до національного спротиву. Його відкрили за місяць до повномасштабного вторгнення для тренування підрозділів територіальної оборони. Але коли Київщину звільнили від окупації, на навчання почали масово записуватись цивільні. Україну несіть!
На рівні з усіма на колінах у снігу прикриває свій периметр Наталія. 43 роки мені, у мене двоє діток, дівчинка і хлопчик. І поки вони в садку та школі, мама освоює фах захисниці. Головна мотивація – підтримати чоловіка, який уже 2 роки, як на фронті. Спочатку посміхався, а зараз ми з ним разом обговорюємо ці всі моменти, коли є можливість. І це одна із цілей, чого я сюди пішла, щоб відчути і зрозуміти його так само. Торік у цьому центрі пройшли підготовку 8 тисяч цивільних. На вибір у населення є базовий одноденний курс та поглиблене 5-денне навчання. Ми розбираємо більш поглибленішу інженерну підготовку, які є боєприпаси, як їх виявити, радіомовлення, топографія, тому що в нас тут надзвичайно багато локацій. Як з'ясувалось, Київ чи не єдине місто, де навчання цивільних повністю фінансує та організовує місцева влада. А безоплатність – важливий фактор для багатьох українців. По правді кажучи, я знаходив лише приватні контори інструкторські, які беруть за це гроші. І для мене, як для студента, це не було варіантом. Масового поглибленого навчання не проводять ані у тилових Львові чи Одесі, ані ближчих до фронту Харкові, Дніпрі чи Запоріжжі. А це вишкіл в Миколаєві. Запам'ятайте, будь-яка причина, 10 секунд, не дишиш, потрібно робити сердечно-судинну реанімацію. Безкоштовний курс організовують волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста. Проводять його уже 10 років, але зараз зацікавлених найбільше. І воєнні приходять, і просто люди, і волонтери, і студенти. Часто навіть медики приходять, узнають для себе щось нове. Нове, бо в інструктора Тетяни чималий досвід, який отримала під час евакуаційних рейсів із зони бойових дій. Серед її слухачів зазвичай – жінки. Поки більшість чоловіків нашої країни захищають нас на фронті, жінки залишаються на містах і вони є і мають бути тим тилом. Найчастіше навчання з військової справи проводять або громадські організації, або комерційні структури. Аби покрити витрати на боєприпаси, зброю, оснащення і зарплатню інструкторів, така підготовка може вартувати від кількох сотень до десятків тисяч гривень. І що більше тренінг наближений до бойових умов, то вартість вища. Курси платні, це там не 200, не 100 гривень. Є таке розуміння, що треба бути максимально корисним і треба отримувати якусь військову спеціальність. Цей тренувальний центр на Волині Дмитро знайшов через соцмережі. 2 тижні підготовки і ось уже складає іспит. Курсантів вчать на різних типах безпілотників. Вони ведуть розвідку, знають, як робити скиди. Починаючи від базового управління, випала, так і використовуючи потрібні програми по мапам, особливо використовуючи програму «Кропива», тобто розташування, координати, щоб допомагати артилеристам. У законі про основи національного спротиву обов'язок навчати цивільних покладений на сили територіальної оборони. Військові розробили програму підготовки, забезпечують інструкторами та навчальною базою. Втім, в час запеклих боїв усі сили бригад ТРО зосереджені на фронті. У тилу ініціативу розвитку центрів підготовки мали б перехопити органи місцевого самоврядування. Та поки організаційний процес рухається поволі. В командуванні сил ТРО ця функція покладена на управління ДФТГ. В деяких областях це більш розвинено, в деяких зараз на початковій стадії, але робота в цьому напрямку вже ведеться. Дуже активно в цьому участь приймала Київська область, Закарпатська і Волинська область. Державі варто подбати і про найвіддаленіші регіони. Це зрозуміли координатори Центру готовності цивільних. Перший осередок волонтери відкрили у Полтаві ще в червні 22-го року. Зараз їх 84. Це дозволило навчити військовій справі 37 тисяч людей. Але і цього, кажуть, замало. Кількісно ми не можемо конкурувати з Росією, тому ми можемо конкурувати лише якісно, в першу чергу технологіями і рівнем готовності. Є певні розрахунки держави, згідно яких ми маємо вчити в рік не менше 1 мільйона цивільних. Зрозуміло, єдине, з таким ворогом, як Росія, українці мають готуватись до освоєння не лише цивільної, а й військової спеціальності. І це завдання держави. Адже саме такий підхід забезпечить війську ще більше вмотивованих та свідомих бійців, які будуть готові за потреби стати в стрій українських сил оборони. Христина Величанська, Катерина Курбанова, Луїза Єрьоміна, Факт, ICTV, Марафон, Єдині новини.
Якщо не воюєш, працюй офіційно і сплачуй податки. Нині податки – це не про економічне зростання, а про наше банальне виживання. Бо всі кошти платників нині йдуть на військо. Підвищувати податки потреби наразі немає. Та на тлі непогоджених досі пакетів фінансової допомоги від США та ЄС не виключено, що уряду доведеться ухвалювати дуже непопулярні рішення. Сьогодні сірий і тіньовий бізнес – це економічна зрада. Це гроші, які недоотримують ті, хто нас захищають. Про життєво необхідні податки. Наталя Кулик. На одного військового йде 6-8 платників податків. Якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Не воюєш, працюй офіційно і сплачуй податки. До слів президента Зеленського, українці 2023-го дослухалися. Держбюджет отримав на 5 мільярдів більше надходжень, ніж планували. Загалом із митними платежами 1,2 трильйона гривень. Легальний бізнес, сумлінний бізнес не зупиняв сплату податків не на один день, тривало під час війни, а навіть в перші місяці сплачував податки наперед. Упродовж 2 років Великої війни, попри труднощі з грішми, логістикою, експортом, українські компанії працюють. Деякі фактично відновлювалися з попелу після знищення потужностей росіянами. Як цей хлібзавод на Київщині. Повністю згорів у березні 22-го. За рік відновилися наполовину, печуть круасани, а навесні перезапускають виробництво хліба. Повернуть щонайменше 140 робочих місць, нарощують експорт і платять податки. Експорт відбувався до багатьох країн. Це і Сполучені Штати Америки, це і Німеччина, це і Польща. На даний момент ми теж експортуємо продукцію, знову ж таки, Сполучені Штати Америки, Німеччина. Але 2024-й, вочевидь, буде складнішим і на фронті, і в дипломатії, і в економіці. Наші стратегічні партнери США та Євросоюз досі не погодили фінансову допомогу. Понад 60 мільярдів доларів від США і 50 мільярдів від ЄС. Якщо голосування затягнеться, підтримувати захисників буде нічим. Чи не доведеться збільшувати податки? Ніякі підвищення податків не зможуть перекрити міжнародну допомогу. Добра новина. Цього і не треба буде робити, тому що ЄС, я думаю, що дуже вірогідно, там майже 100% схвалить. Сполученими Штатами є певна затримка, але там теж існує свій варіант Б. Дискусії пожвавила національна стратегія доходів від уряду. Вона справді передбачає зростання певних ставок, зміни у спрощенці. У парламентському комітеті з питань фінансів пояснюють, стратегія до 30-го року розроблена на вимогу МВФ. Документ, який до слова може коригуватися, передбачає реформу митниці, податкової і бюро економічної безпеки. Коли це відбудеться, ми передбачаємо, що на це потрібно 2-3 роки, то відповідні зміни будуть і щодо податкової політики. Гетьманцев каже, доки партнери не погодили нам допомогу, маємо запас міцності на січень-лютий. Якщо затягнеться надовше, сподіваємося на підтримку МВФ та Світового банку. 2024-го змінювати податкові ставки точно не будуть. Кошти всередині країни шукатимуть за рахунок детінізації ризикових бізнесів, ринків алкоголю, тютюну, пального, контрабанди. 2023-го це дало результат. Ну, наприклад, ми перевиконали плани Мінфіна в 23-му році на 100%. Тобто вдвічі зібрали більше. Якщо говорити загалом про тінь, то ми обраховуємо, що там резерв бюджету – це 400-500 мільярдів на рік. 400-500 мільярдів на рік. Ну, це величезна сума, це більше, ніж збирає митниця зараз загалом. Зрозуміло, що ці гроші не вдасться отримати за цей і навіть наступний рік. Детінізацію планують поступово. Зайві кошти можна знайти і в державних закупівлях. Починаючи від барабанів і закінчуючи тим, що відбувається в енергоатомі. По паливу у нас взагалі величезний законопроект чекає розгляду в парламенті вже другий тиждень. По чорному зерну теж чекає в парламенті другий тиждень. По гральному бізнесу теж є додаткові зміни. Водночас у парламенті не беруться прогнозувати ситуацію через рік на фронті чи у відносинах з партнерами. Та якщо стоятиме питання виживання країни, доведеться ухвалювати непопулярні рішення. Питання мобілізації також є актуальним. І це все гроші. І гроші надвеликі. Але якщо питання буде життя чи смерті, то безперечно ми оберемо життя. І тут треба буде приймати дуже погані рішення. Бізнес це розуміє і готовий, але за умови, якщо податкова і митниця будуть неефективно, а насправді реформовані, прозорі і цифровізовані, як це підприємцям вже давно обіцяють. Зараз відбувається так, що коли податківець
не виконує рішення суду, наприклад, розблокування податкової накладної, затягує цей час, а це обов'язково має бути виконано, йому за це нічого не, за це в нього немає ніякого покарання. Якщо бізнес порушує або навіть не порушує, але змушений доводити, що він працює в рамках закону і нічого не порушив, він втрачає кошти, час і репутацію. Отак, оце має в першу чергу змінитися, і тоді вже можна доцільно говорити про певне збільшення податків. Зараз усі соціальні видатки фінансують партнери, а наші гроші йдуть на армію та оборонку. Працювати в білу і платити податки нині – це складова перемоги і виживання України. Українці сумлінно сплачують, держава ефективно використовує. Наталя Кулик, Факт ICTV, єдині новини. До речі, вже відома фраза президента Зеленського «або воюєш, або працюєш» – цитата з його інтерв'ю західній пресі щодо повернення українських чоловіків з-за кордону, які так потрібні країні сьогодні, якщо не на фронті, то на робочому місці. Наша наступна розповідь про українських біженців і шляхи повернення їх додому. На сьогодні, за різними даними, за кордоном досі понад 4 мільйони українців. Найбільше їх прийняли Німеччина, Польща і Чехія. Останнім часом у пресі почастішили повідомлення про поступове скорочення допомоги українцям, особливо, якщо вони не інтегрувалися в життя чи відмовлялися від запропонованої роботи. Очевидно, що виплати тривати вічно не можуть. Навіть український уряд вже готує поступове зменшення фінансової підтримки внутрішнім переселенцям, бо 2 роки, погодьтесь, достатній термін для пошуку роботи та інтеграції в життя. Ситуація із зовнішніми переселенцями складніша. З одного боку, багатьом людям немає куди повертатися, їхні домівки розбиті, як і школи їхніх дітей. Але з іншого, заради правди, слід сказати, що серед біженців немало тих, хто скористався ситуацією війни і виїхав з відносно спокійних регіонів України і тепер живе за рахунок Європи, підтримуючи польську, угорську чи німецьку економіку. Експерти наголошують, що зменшення виплат не суттєво вплине на рішення українців повернутися. На це вплине лише питання безпеки і закінчення війни. Але влада мусить постійно повторювати і комунікувати. Україна чекає додому своїх людей, бо без них країни немає. Дивіться спеціальний репортаж Оксани Михайлової. Німеччина. Саме тут нині українських біженців найбільше – понад мільйон. Німці досі пропонують українцям максимум – безкоштовне житло, освіта, високі соціальні виплати, 400-500 євро на дитину, залежно від віку, і понад 550 євро на місяць на дорослого. Причому ці виплати навіть індексували. Також підвищили виплати на 50 євро, тому що продуктова корзина зараз вона виросла в ціні і подорожчали зараз всі продукти. Та навіть зацікавлена в українцях Німеччина починає вести діалог. Вчіть мову і працюйте, бо виплати не будуть вічні. Для цього навіть спростили вимоги, понизили потрібний рівень знань німецької. І якщо від запропонованої в центрі зайнятості роботи ти відмовляєшся, фінансову підтримку скасують. Якщо людина не буде проявляти якої інтересу до інтеграції, так, і нічого робити, то вони просто будуть зменшувати чи знімати виплати. Польща, яка першою прийняла мільйони українців, з одного боку тішиться. Українці лише за минулий рік зареєстрували кожне 10-те підприємство в Польщі. Швидко вчать мову і адаптуються, самі починають орендувати житло. Сьогодні грошову допомогу тут дають лише на дітей. З іншого боку, українці починають зловживати статусом тимчасового захисту, тож із вересня його хочуть скасувати. Тимчасовий захист надається для тих, хто приїхав і перебуває тут в Польщі, так, адже вони не мають змоги повернутися в Україну з тих чи інших причин. Проте ті, хто такого прихистку або вже довготривалий час перебувають, або дуже часто перетинають кордон Польща-Україна чи інші країни Європейського Союзу, тут вже буде стояти питання, мабуть, про ліквідацію тимчасового захисту. Ті ж, хто тут працює, отримають карту побиту, теж статус легального перебування. Це, по-перше, усистематизує розуміння, хто біженець, хто трудовий мігрант і хто на яку допомогу може претендувати. У Чехії українці своєю працелюбністю вже компенсували свій тимчасовий прихисток. Насправді вже наприкінці 2022 року ми бачили, що це більше ніж 30%, це майже половина всіх біженців вже працевлаштовані і вони вже повернули в бюджет кошти. Хоча тут поступово теж змінюються умови.
Тепер безкоштовне житло надають лише на 3 місяці. Правда, частково компенсують оренду. З'явився іще один пункт. Є такий пункт, як добровільне повернення, тобто допомога із поверненням українців додому. Вони готові допомагати, як, скажімо, консультаційно, так само і оплатити витрати на, наприклад, на квитки додому. Тобто так. Але там, звичайно, є умови, що якщо ви використовуєте цю допомогу, то ви вже не повертаєтесь в Чехію. Що дискусія з Європою про повернення українців триває, підтверджують різні джерела. Спочатку радник Офісу президента Сергій Лещенко закликав Захід припинити допомогу. Згладила ситуацію віце-прем'єрка Ольга Стефанишина. Мовляв, Україна не закликає радикально скасувати захист чи урізати допомогу, але визначатися треба. На жаль, війна продовжується. Вона триває майже 2 роки. І, відповідно, це такий певний рубіж для держав. Тому ми маємо визначитися стосовно фінансових і соціальних гарантій, які мають громадяни в кожній країні. Такі меседжі зіграють роль, але не ключову. За останніми опитуваннями, головний фактор перебування за кордоном – це безпека. І скасування виплат радикальну позицію не змінить. Навіть повне скасування усіх виплат не буде значним фактором для повернення для більшості біженців. Лише близько 8% кажуть, що це спричинятиме тому, що вони повернуться в Україну. Повернення українців – це дуже важливо, і це потрібно стимулювати. Але, на жаль, не у всіх є умови. Особливо варто бути обережними з такими закликами до тих, у кого немає житла, роботи і повертатися немає куди. Бо гроші навіть на оренду українська держава не виділить. Коли в країні війна, ну, наприклад, є сім'ї з Харкова, куди їм вертатися? Діти, пенсіонери, ну, типу, як їм, хто гарантує безпеку? Херсон, Запоріжжя. Прильоти швидше, ніж вмикається сирена. Зрозуміло, що з точки зору економіки, якби вони ходили в супермаркет, значить, біля дому в Харкові, Херсоні, то, напевно, цей супермаркет більше заробляв би, платили б податок. Але з точки зору людей, ну, давайте вже скажемо мовою економістів, людського капіталу, я не впевнений, що ця формула правильна. Але серед біженців немало й таких, хто використав ситуацію війни і поїхав не через її жахіття. Тож державі варто пояснювати, Україна чекає на своїх людей, цінує їх і потребує. І точно не розділяє на тих, хто поїхав і хто залишився. Бо все ж із 9 мільйонів майже половина вже повернулися. Оксана Михайлова, Факт ICTV, єдині новини. Ось такий був цей понеділок, 705-го дня війни. Я бажаю вам мирної ночі, прощаюсь і слава Україні!